Вітаю, шановні пані та панове. Мене звати Валентина Самар. Ви дивитеся питання національної безпеки, програма аналітики та розслідувань Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні разом з Ольгою Скрипник, координаторкою Кримської правозахисної групи, обговоримо правовий порядок денний нового українського парламенту та й влади в цілому. Нагадаємо про злочини окупантів у Криму. Сергій Макрушин сьогодні розповість про незаконний варварський видобуток піску, який вже спричиняє екологічне лихо у морі і на суші. А також поцікавимося бізнесом Дмитра Разумкова, лідера партії «Слуга народу», який мітить на посаду голови Верховної Ради. Але почнемо із свого роду сенсаційної новини. Сьогодні співробітники Кримського главку Служби безпеки України та прикордонники виконали вчорашнє рішення апеляційного суду про арешт танкера «Мрія». Неймовірність події в тому, що взяття під арешт правоохоронці здійснювали просто у морі на межі територіальних та нейтральних вод. Нагадаю, що цей танкер, який носив іншу назву, у 2015 році доставляв до Криму пальне для окупаційного Чорноморського флоту Російської Федерації, за що й потрапив під кримінальне переслідування і був затриманий на Херсонській нафтоперевалці, куди привіз дизельне пальне. Але херсонський суддя Мусулевський відмовив правоохоронцям у арешті танкеру, тож він покинув порт Херсона, заявився на Одесу, але на всіх парах помчав у нейтральні води, там відключив АІС, чогось постояв поблизу російського танкеру і повернувся до українських вод. Там до нього і дісталися правоохоронці. Що було далі, почуємо від Ігоря Поночовного, заступника прокурора Автономної Республіки Крим, який, я сподіваюся, вже з нами на зв'язку. Добрий вечір. Так, із Ігорем Поночовним ще не зв'язалися наші режисери, тому я вам трошки нагадаю про цей танкер. Танкер «Мрія». За останні 15 років він уже змінив 4 прапора і 6 назв, або навпаки. І сьогодні належить компанії «Felina Development», яка зареєстрована в Едінбурзі, Шотландії. Поза як компанія київська «Тефін» заявляє, що вона є судновласником. Ну, власне кажучи, журналісти нашого центру провели розслідування і з'ясувалося, що неважливо, з якого боку починати шукати структуру власності цієї компанії, зводяться вони до одніх і тих же людей, наприклад, до пана Белза, який очолює і якому належить Wexler Group, компанія, яка є партнером Proton Energy, компанія пана Моєсєєва, який, як ви знаєте, любить літати до Москви на літаку Віктора Медведчука. Ну і не тільки. Насправді це партнерські компанії. Якщо ми маємо зв'язок, я буду дуже вдячна, що ми вже нарешті поговоримо. Ну що ж, я продовжу, що компанія «Тефін», яка називає себе судновласником, заявила сьогодні, що танкер взяли на абордаж і що правоохоронці здійснювали не зовсім правомірні дії. Ну, на жаль, точку зору правоохоронців ми почуємо далі, як тільки вони з'являться у нас на зв'язку. А я хочу привітати в нашій студії Ольгу Скрипник, координаторку Кримської правозахисної групи. Добрий вечір, пані Ольго. Добрий вечір. Якщо ви не проти, ми включимо пана Поночовного по ходу нашої розмови, для того, щоб не втрачати час. От, і сьогодні я запросила вас для того, щоб ми поговорили з вами про правовий порядок денний. Дуже багато громадських організацій, і об'єднавшись, і поодинці, що називається, звертаються до нової влади, до президента Володимира Зеленського, до Верховної Ради, хоча ще вона не набула своїх повноважень, для того, аби донести голос громадськості стосовно того, які найактуальніші питання треба вирішувати. Які ваші пропозиції? У нас дійсно є коаліція правозахисних організацій, як кримських, так і всеукраїнських. І це якраз спільна позиція, про яку буду говорити. Ми домовились про певні навіть блоки, тобто це не просто окремі законопроекти, це цілі блоки, які треба врегулювати в нашій політиці. І більш того, ми вже встигли представити її і президенту, і офісу президента. Сподіваюсь, ми зможемо поговорити із різними фракціями, і з «Слугою народу» також. Почну, напевно, з першого блоку, який зараз дуже актуальний. Він стосується політичних в'язнів. З одного боку, дуже актуально, і постійно ми говоримо про неї, але і досі парламент не врегулював питання. Наостанок попередній парламент встиг прийняти законопроект 8205, але ми вважаємо, що краще його не продовжувати і не розглядати у другому читанні, а одразу внести нормальний законопроект. Більш того, він вже напрацьований правозахисниками. І проект цього законопроекту вже був переданий до Офісу президента. Це про те, щоб врегулювати статус, хто є в'язнем Кремля,
як саме і коли він буде отримувати цю допомогу, бо зараз ми бачимо, що це все вирішується на рівні окремих постанов. Одна про 100 тисяч, інша про Левку Лук'янінка. Далі окремо на місцевому рівні це питання реабілітації медичної допомоги. Але в цілому все одно є ключове питання, хто ці люди, які критерії, і за якими критеріями влада буде визначати, хто є тим політичним в'язнем або людиною, яка незаконно позбавлена волі. Це перше, що треба зробити. Другий блок, який теж у нас дуже популярний, але насправді не врегульований, це якраз санкції, про які ви дуже часто говорите в своїх програмах. Я не буду говорити про юридичних осіб, бо це не наш фах, а якщо говорити про порушення прав людини, то наш санкційний список і взагалі наш закон про санкції, м'яко кажучи, не регулює це питання. По-перше, це взагалі проблема, як вносити туди нових людей. По-друге, порушення прав людини конкретно. Так, і от що важливо, в принципі, наш санкційний список взагалі не відповідає, наприклад, міжнародній практиці, яка вже є по відношенню до Криму, бо багато країн, це і Канада, і Сполучені Штати, вони вже ввели санкції за порушення саме прав людини в Криму. Це катування, незаконне позбавлення волі. Але, на жаль, наш список, м'яко кажучи, взагалі не відповідає реальності, яка є у інших країн. Тому ми пропонуємо внести зміни про закон санкцій. Більш того, ми пропонуємо нашому парламенту, щоб він врахував практику, яка є. Це глобальний акт Магніцького. Це, в першу чергу, питання вже до комітету з міжнародних справ, який повинен запрацювати в новому парламенті. Бо якраз це буде питання того, щоб ці норми були імплементовані. Але важливо, щоб і наш національний закон про санкції був змінений. Всі ці пропозиції у нас є. Більш того, попередній парламент встиг провести комітетські слухання з цього питання. І всі ці напрацювання вже є. Наступний блок, він дуже великий. Дуже часто ми з вами на різні теми говорили. Це питання дискримінації мешканців Криму, в першу чергу, де й взагалі мешканців окупованих територій. Тут декілька, в принципі, є моментів. Один з перших – це все ж таки ухвалити зміни до Виборчого кодексу, які будуть стосуватися того, що переселенці все ж таки отримали право голосувати на місцевих виборах, бо зараз ми не маємо такого права. Далі, це великий блок, який стосується того, щоб кримчани змогли отримувати документи і внутрішні переміщені особи також. Мова йде про різні документи, і ми знаємо, що зараз Офіс Президента, в принципі, готує певні зміни і облаштування КПВВ з Кримом. Це і Чангар, і Каланчак, і, напевно, ми зможемо вже перші якісь зміни побачити в цьому році, в листопаді або в грудні, але це все одно не вирішить важливого питання. Ми можемо навіть там на кордоні, скажімо так, в лапках, біля КПВ, відкрити ЦНАП. Але фізичне існування ЦНАПу недостатньо для того, щоб вирішити питання кримчан. Важливо внести зміни, які стосуються отримання документів. Наприклад, зараз є постанова 367, до неї внесли зміни. Трохи чого вона стосується? Вона стосується порядку в'їзду. І нещодавно, якраз нещодавно внесли зміни щодо дітей. Багато говоримо про те, що діти були обмежені, щоб в'їхати, отримати паспорт громадянина України. Це добре, що ці зміни були внесені, але вони стосуються не всіх дітей. І залишаються, наприклад, групи людей, кримчан, які не врегульовані. Наприклад, якщо це людина, яка виїжджає з Криму, а їй вже більше 18 років, а вона не має паспорту громадянина України і їде за ним. Ця група не врегульована, є і інші проблеми, тому треба це змінювати. Далі, безумовно, це питання взагалі адміністративної процедури. Правозахисники, в принципі, здебільшого відстоюють точку зору, що треба ввести взагалі адміністративну процедуру отримання свідоцтв про народження, смерті, шлюбу та інше. А якщо це вже важкий, яких там випадок, коли нема жодних документів з Криму, звідки можна взяти інформацію, це не про визнання документів російської влади в Криму, але про те, щоб брати звідти інформацію, як зараз, в принципі, роблять судді, коли встановлюють факт народження. Тому, в принципі, це щонайменше ті кроки, які треба зараз зробити. І ще є більш глобальні кроки, які в цілому стосуються, в принципі, збройної агресії. Це питання ратифікації Римського статуту. І, в принципі, нещодавно ми почули, та, що вони готові. Ми перейдемо ще до цієї теми, конкретніше про неї поговоримо. Врегулювання законодавчого, на жаль, потребує дуже багато речей. Так. В цілому закон про санкції, в цілому треба змінювати, звичайно, дуже багато речей, тому що неможливо протягти до відповідальності за порушення цих так, санкцій. Так, це, я думаю, про окремо. Не кажучи вже про те, що немає самих секторальних санкцій стосовно там Криму, так, на відміну від Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, і від цього дуже багато кримінальних проваджень відкритих, вони залишаються, що називається, нереалізованими.
Тому ми будемо детально говорити по кожному цьому моменту. І що стосується зараз, дійсно, ми почули вже деякі, тобто я так розумію, що вас чують. Разом з тим я бачу, як активно зараз ВОДА називає, формулює і оприлюднює ці тези новий представник президента України Кременюк, який вже пройшов коло там людей, від яких залежить багато чого, в тому числі дитячий омбудсмен. Ми бачимо повідомлення про те, що це. Чи є дійсно цей фідбек від цих всіх чиновників нових вже в президентській адміністрації? Чи чують вас майбутні парламентарі, вони ще не набули своїх повноважень, і майбутні очільники комітетів? Що стосується фідбеку, то той, який ми точно мали, це фідбек, який був від президента, це ще в травні ми його отримали, коли взагалі були просто прямо на зустрічі, коли президент Зеленський говорив про те, що він почув нас і буде працювати на те, щоб ці зміни були внесені. Наприклад, про закон щодо в'язнів Кремля. Тоді йому ще передали, він сказав, що буде готовий просувати його, коли запрацює парламент. Далі у нас був фідбек, коли ми були залучені до багатьох, в принципі, зустрічей про облаштування КПВВ, де також передали всі наші бачення, як покращити ситуацію з КПВВ з Кримом. Що стосується вже нового парламенту, який скоро запрацює, то, в принципі, я не скажу, що у нас є постійний якийсь прямий фідбек від конкретних людей. Я скажу так, що більше ми бачимо цей фідбек по певним меседжам і по певним постам в Фейсбуці, які вони пишуть, коли, наприклад, лунають дуже конкретні пропозиції, наприклад, з нашого кримського порядку денного, як про римський статут, як про перехідне правосуддя, про те, що треба тримати зв'язок з людьми, в першу чергу люди, а не території, бо якраз саме наша концепція кримського порядку денного, вона стосується не на територіальних питаннях, а в першу чергу на людських. І це я, в принципі, інколи вже бачу від новообраних депутатів. Сподіваюся, що це не буде на рівні популізму, що дійсно скоро комітети запрацюють. І, в принципі, одним з таких ознак буде це запрошення якраз правозахисних організацій до співпраці, працювання над їх законопроектами. І я дуже сподіваюся, що ми це скоро побачимо, але це ще не почалось. Чекаємо, коли ж запрацюють нові комітети. Так. Ваші колеги із Української гельсінської спілки з прав людини звернулися до Верховної Ради, майбутньої, але яка вже депутати збираються, майбутні фракції вже формуються, їхні лідери представляють вже на цих зібраннях. І на цих зібраннях було зрозуміло, що під час представників майбутніх фракцій було заявлено, а потім і вже опублікована офіційна, можна сказати, позиція «Слуги народу» партії, по суті, монобільшості, про кількість комітетів і їхні назви. Да? І з подачі представників «За життя», опозиційної платформи «За життя», опозиційного блоку «За життя», вийшло так, що це начебто прийнята пропозиція з тим, щоб об'єднати Комітет з питань людини, національних меншин, міжнаціональних відносин і з питань тимчасово окупованих територій Криму і Донбасу. Мега така виходить, мега назві в самій, можна собі уявити, яка це робота. І є така інформація, що цей комітет може дістатися опозиції. Якщо ті ж опозиції, яка є проросійською, то я не знаю, як і що вони будуть там ухвалювати, які законопроекти вони через цей комітет буде проходити, який буде стосуватися мешканців окупованих територій Криму і Донбасу, який буде стосуватися захисту прав людини, бо в них навіть язики не повертаються назвати окупованим Крим і так далі. Ваша позиція, є заява у ГСПЛ і... Власне кажуть, що з цим робити? Так, я скажу так, що в принципі у нас, наприклад, в організації, як у інших колег ми теж питали, однозначної точки зору немає. І скажу чому. По-перше, з одного боку, в принципі, можна побачити тут плюси. Бо, в принципі, для мене як правозахисника це означає, що реінтеграція окупованих територій буде базуватися на правах людини. І це добре, бо тоді ми будемо говорити в першу чергу про те, як захистити людей, коли ми будемо, наприклад, деокупувати Крим, реінтегрувати Крим і так далі. Я б бачила більше ризиків, якщо, наприклад,
питання реінтеграції віддали би до комітету нацбезпеки, оборони та розвідки. Оце для мене було питання, бо тоді якраз права кримчан і інших мешканців окупованих територій могли бути під ризиком. Тому, в принципі, не скажу, що це прям погано. Питання в тому, як дійсно це все буде імплементуватися. Точно в чому може виникнути проблема, це те, що буде перезавантаження, перенавантаження цього комітету, бо дуже багато різних проблем, бо права людини стосуються не лише окупованих територій і багато різних та аспектів життя в Україні. Тому це буде непросто. Я думаю, що тут треба все ж таки говорити про підкомітети. Ще важливий момент, що, в принципі, є багато країн, де, наприклад, нема окремих комітетів з питань прав людини. Чому? Бо передбачається, що, в принципі, права людини повинні бути імплементовані в будь-якій сфері і не треба окремого з цього робити комітету. Наприклад, якщо ми візьмемо Європарламент, то там комітет прав людини, він взагалі є підкомітетом комітету з міжнародних справ. Тобто немає окремого комітету прав людини, хоча зрозуміло, для Європейського Союзу це базові, в принципі, принципи та захищати права людини. Що стосується того, що є амбіції та у опозиції, яка дійсно, на жаль, у нас зараз проросійська дуже, то це буде вирішувати підготовчі групи. Ми знаємо, що все ще йдуть сьогодні, наскільки я знаю, пан Разумков говорив про те, що ще нема однозначних відповідей, хто очолить. І тому я думаю, що дійсно тут треба буде, якщо дійсно цей комітет перейде, не дай Боже, до якраз проросійських сил, то в першу чергу треба громадянському суспільству реагувати і виходити на протести і не допустити цього. Громадянському суспільству зреагувати до того, як рішення буде прийнято, так, ніж потім з ним боротися. І тому треба зараз заявити позицію, що навіть якщо він такий, то хоча б треба не допустити, щоб там, і я знаю, що цю точку зору доводили і до Офісу Президента, і до пана Разумкова, я сподіваюся, вони це почують, бо не можна віддати настільки важливі принципові питання людям, які, на жаль, будуть працювати зовсім на іншу сторону. Нарешті Ігор Паночов не змогли зв'язатися із заступником прокурора Автономної Республіки Крим. Ми вже його втрачали зі зв'язку один раз. Зараз включаємо. Добрий вечір, пане Ігоре. Ми не чуємо вас у студії. Не щастить сьогодні нам сенсацію почути з вами все-таки. Дивіться, але ж є точка зору інша. З того, щоб взяти і окремо, виокремити взагалі комітет, зробити його ще одним комітетом, 21-м, якщо ці 20 будуть, 21-м комітетом взагалі виокремити питання деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Криму і Донбасу. Так, такий підхід теж можливий. І я просто до чого, що навіть якщо буде затверджений такий комітет... Якщо ми проти того, щоб так було, то тоді яким чином вирішувати цю проблему? Я про те, що, в принципі, я не бачу жахливої загрози, якщо комітет об'єднають як питання реінтеграції та права людини. Тут навіть можна побачити плюси, про які я говорила. Якщо все ж таки є можливість, наприклад, роз'єднати, щоб це були окремі питання, то це теж добре. Але в будь-якому випадку нам треба контролювати питання реінтеграції, бо ми розуміємо, що це буде якраз то саме питання, де будуть намагатися проросійські сили змінити порядок денний, внести якісь ті закони проекти, які потім будуть дуже проблематично відміняти. Тому я вважаю, що просто тут головне, як ми будемо контролювати, як ми будемо тиснути на цей комітет, щоб цього не трапилось. І як ми будемо доносити цю інформацію. В принципі, зараз є прозорі механізми, це участь в цих комітетах, і тому я думаю, що треба нам просто набратися сил і боротися за нього. У нас є ще один шанс поговорити з Ігорем Паночовним. Добрий вечір. Добрий вечір. Нарешті, пане Ігоре, я сподіваюся, ви на відкритому морі зараз, що ми не можемо так з вами зв'язатися довго. Отже, нагадаю, два слова буквально, нагадаю, що сьогодні правоохоронці та прикордонники виконували рішення апеляційного суду, який все-таки задовольнив скаргу слідства і таким чином взяв під арешт танкер «Мрія», який в 2015 році доставляв пальне для Чорноморського флоту Російської Федерації окупаційного. І таким чином виконане, я так розумію, це рішення. Передаю вам слово. Що відбувалося? Так, рішення суду дійсно виконане. Сьогодні оперативники Служби безпеки, слідчі Служби безпеки прибули на судно, яке знаходилось в територіальних водах України. Прибули на судно, виконали ухвалу про накладення арешту, ознайомили з нею капітана, але, на жаль, капітан не захотів виконувати рішення суду шляхом забезпечення його доставки до Херсонського морського порту, тому зараз вживаємо заходи для буксирування вказаного судна до Херсонського морського порту.
А де знаходиться зараз, тобто капітан і екіпаж цього танкера знаходиться на самому судні? Так, так. Так? Але вони відмовляються транспортувати арештоване вже судно, фізично вже арештоване, не тільки юридично рішенням суду, відмовляються його транспортувати самі, тобто він не на ходу, да? Так, так. Вони повністю вимкнули всі системи на судні і відмовляються своїм ходом йти до порту. Ну, от мені, наприклад, подібні ситуації, пане Ігоре, невідомі. А скажіть, чи вправі капітан так поступати, чи ні? Чи має він виконати рішення суду, доправити судно до місця, до порту прописки? Насправді, з такими ситуаціями ми теж не стикалися. Думаю, що ми будемо звертатись до відповідних контролюючих органів, які і слідкують за безпекою мореплавства, і слідкують за діями там капітанів суден, чи законно він залишає судно там з усіма вимкненими системами у відкритому морі, знаючи і маючи на руках ухвалу суду, в якій передбачено місце зберігання судна і так далі. Тому з цим питанням теж ніколи не стикались, будемо його вирішувати вже на суші. Ну, я так зрозуміла, що система слідкування за судном, тому АІС також відключений, ще був десь там близько 4-ї години дня. Тобто це оце якраз навіть я, дилетант, можу сказати, не юрист, можу сказати, що це порушення взагалі-то правил безпеки судноплавства. Безпеки мореплавства, да, безпеки судноплавства однозначно порушено, тому що, як ми бачили на ресурсі Marine Traffic, поруч з цим судном знаходились інші судна, але судно, як ви правильно зазначили, вимкнуло АІС, система слідкування за ним. От, і тому, на мою думку, капітан судна порушує правила безпеки мореплавства. І останнє питання, пане Ігор. Скажіть, будь ласка, компанія Тефін, яка називає себе судновласником, хоча за українським судовим реєстром цієї компанії є шотландська Феліна, говорить про те, що там було силове захоплення без санкції суду, здійснений огляд чи обшук цього судна. І разом з тим, ну, в заголовці було слово абордаж. Ну, це власникам так хочеться, можливо, придати якоїсь романтизму цій ситуації. Але насправді ніякого силового захоплення не було. Виконувалась ухвала суду, тому що, як ми слідкували, судно вийшло з Херсонського морського порту і мало йти, після того, коли Херсонський міський суд відмовився накладати арешт на нього, мало йти до порту Одеси, але натомість вийшло у відкрите море і весь цей час знаходились там на якорі. Незрозуміла поведінка судна, тому були ризики, що судно взагалі може покинути територіальні води України і не повертати сюди, тому було прийнято рішення про термінове виконання ухвали, оскільки судновласнику було, згідно з рішенням суду, окрім накладення арешту, йому заборонено користуватися і розпоряджатися даним судом. Тому оперативні працівники Служби безпеки, прикордонної служби виконали ухвалу, зайшли на судно, зачитали ухвалу капітану, повідомили йому, які необхідні виконувати слідчі дії, чи не слідчі, а дії подальші, які він відмовився виконувати. Тому ніяких там силових захоплень, абордажів і всього, про що можуть розказати, там надалі не було. Це випущена така інформаційна кампанія, спрямована проти правоохоронців. Пане прокурор, розкажіть, будь ласка, а пальне було на цьому судні? Тобто воно, за нашою версією, сходило в нейтральні води, виключило АІС і, скоріш за все, там залило в танкер пальне із російського танкера «Балтфлот». Є контрабандне пальне на цьому судні? Підтвердити і спростувати цю інформацію не можна, тому що перевірити її зможемо лише після того, коли судно надійде в порт. Така інформація на рівні оперативної інформації. Така інформація була, що дійсно судно вийшло з порту пустим, але на даний час завантажене. При цьому судно не заходило в будь-які порти і так далі. Тобто або це відбулася якась нелегальна перевантаження. Заправка, перевантаження, так. З цим будуть розбиратися, я думаю, митні органи і фіскальні органи.
у нас наша задача – це затримати і забезпечити схоронність речового доказу, саме знаряддя вчинення злочину, який був скоєний ще в 2015 році. Дякую дуже. Ігор Поначовний, заступник прокурора Автономної Республіки Крим, ексклюзивно повідомив нам деталі за затримання судна, вірніше, арешту судна, виконання ухвали суду про арешт танкеру, який доставляв пальне для Чорноморського флоту. Перепрошую, Олю, трошки через технічні причини нас трошечки зміщується ефір. Ну, поза тим, повертаючись до правового порядку денного, і ваша організація, і інші правозахисні організації, і ми в тому числі, дуже багато говоримо останнім часом про необхідність імплементації внесення змін до українського законодавства і з тим, щоб були імплементовані норми міжнародного гуманітарного права. Ми чекаємо вже переходу, скажімо, рішення Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду з тим, щоб вже почалося офіційне розслідування як воєнних злочинів на території Криму, як воєнних злочинів на території Донбасу, подій на Майдані, так? І разом з тим, повністю не у нас не імплементовані норми міжнародного гуманітарного права і не ратифікований Римський статут. Що з цього приводу каже Кримська правозахисна група? Я б тут уточнила, що стосується Криму, Донбасу та Майдану, в принципі, і так Міжнародний кримінальний суд вже має право це розглядати. І вони це роблять, бо є попереднє розслідування, Україна сама зверталася за цим. Тому і дуже дивно виглядає, коли попередній парламент нам говорить про те, що начебто будуть якісь проблеми з ратифікацією, бо, по суті, ми і так його вже визнали. Тобто тепер це просто треба завершити. Нічого нового вже не трапиться, бо, по суті, ми визнаємо Римський статут, більш того, ми звертаємось, і, наприклад, в тому році наша організація з колегами прокуратури РК подали, наприклад, повідомлення про незаконний призов як воєнний злочин на території Криму. Ми маємо підтвердження, що Міжнародний кримінальний суд отримав цю інформацію, працює з нею, і ви бачили, що, наприклад, в грудні того року вже цей пункт був, наприклад, в попередньому звіті Офісу прокурора, що дуже важливо. Але що стосується Римського статуту в подальшому, в принципі, це, скажімо так, це логічне завершення того, що вже почато. Тому треба його ратифікувати, по-перше. Це просто дасть більше прав України бути повноцінним членом Міжнародного кримінального суду і брати участь в інших заходах, що дуже важливо. Але є і інше. Окрім того, що нам треба його ратифікувати, нам треба ще імплементувати норми міжнародного гуманітарного права до нашого кримінального кодексу. Бо сьогодні, наприклад, є проблеми, як притягати до відповідальності кого і взагалі який це склад злочину, якщо ми знаємо всі, що Росія змінює взагалі демографічний склад населення Криму. Тобто, по суті, це колонізація. Як з цим працювати? Як саме буде виглядати конкретно? А в нас такого злочину немає. Ну, так? Як такового, з точки зору МГП, ні, нема. Так само у нас і проблема, наприклад, із призовом до армії. Так, ми подали до Міжнародного кримінального суду, але це не імплементовано до кінця в наш кримінальний кодекс. Багато інших проблем. Наприклад, зараз наша організація також займається питанням мілітаристської пропаганди, яка зараз є в Криму. Вона дуже масштабна, і мені здається, це не те ж саме, що, наприклад, hate speech та мова ворожнечі, яка у нас, в принципі, врегульована в кримінальному кодексі. Це все ж таки реальне формування культа ненависті, культа війни серед дітей, серед молоді Криму. Також у нас нема чітких... Тобто пропаганда війни, по суті. Так, це, по суті, пропаганда війни, бо там чітко звучить, хто є ворог. В першу чергу, ворог – це Україна. І це ще питання того, що у нас є ще один... Ну, я не можу назвати це злочином, але бо у нас нема такого злочину в кримінальному кодексі, але яка є проблема? По суті, це знищення на різних рівнях української ідентичності і українських дітей, і української молоді, взагалі громадян України, які залишились на окупованих територіях. Як з цим працювати? Які докази збирати? Як прокуратурі та правоохоронним органам працювати з цими злочинами? То з одного боку ми розуміємо, та, що це точно ненормальна ситуація, це незаконні дії, але все ж таки процесуально це треба врегулювати. І тому дуже важливо, щоб це було враховано в кримінальному кодексі і в кримінально-процесуальному кодексі. І багатьох норм ще у нас там нема. Угу. Ну, дивіться, тобто є обнадійливі дуже заяви. Наприклад, Руслан Рябошапка, да, який працює в Офісі президента і, будемо казати прямо, да, є одним із кандидатів на посаду Генерального прокурора України. Він говорить дуже обнадійливі речі, зустрічаючись там з представником президента, з прокурором Криму, говорить про те, що потрібно запроваджувати правосуддя перехідного періоду, треба ратифікувати Римський статут, але потім, коли на екрани в ефіри телеканалів різних виходять різні представники партії «Слуга народу», вони говорять різними все-таки голосами.
І ми чуємо інколи багато чого дуже різного. І я поки що не бачу, яким чином люди, які взагалі не знають, що це таке, там одиниці із людей, які можуть дійсно знати, що таке міжнародне гуманітарне право, на жаль, як ці всі закони будуть прийматися? Це питання в першу чергу до «Слуги народу». У вас є контакти якісь ще із обраними депутатами? Так, з певними депутатами вже є контакти. Це як і депутати з партії «Слуга народу», так і партія «Голос», так і партія, наприклад, «Батьківщина». До речі, я б згадала би Григорія Німирю, який працював якраз головою комітету з прав людини. І він дуже багато зробив для того, щоб якраз намагатися врегулювати питання прав людини окупованих територій. Тому, в принципі, є депутати, з якими можна далі працювати. Для «Слуги народу» я вважаю, що це зараз така велика відповідальність, бо майже там 250 депутатів, по суті, тепер це їх відповідальність якось їх щонайменше хоча б скоординувати. Я думаю, що важливим є питання навчання цих депутатів. І якщо дійсно вони хочуть змінювати країну на краще, то я думаю, що їм важливо погодитись на навчання і пройти навчання, наприклад, з норм міжнародного гуманітарного права, прав людини. Бо зрозуміло, люди прийшли, наприклад, на добрих моральних засадах, вони хочуть щось зробити, але все ж таки є питання і професійні, і фахові, і треба тут навчатися. Тому я порадила в першу чергу провести такі, наприклад, курси і подивитися, як на це відреагує партія. Якщо дійсно, то їм треба навчати своїх депутатів. По-друге, це питання координації. Зможуть ли, чи зможуть вони врегулювати це все, як вони будуть? І питання партійної дисципліни. Так, я так розумію, оцей семінар в Трускавці, про який багато говорять, це була якраз перша спроба, а чи зможемо ми всіх об'єднати? Ну, подивимось. Поки що, наприклад, мені важко говорити, знаєте, що я б запропонувала їм курси, в тому числі, з кримознавства, з донбасознавства, тому що, на жаль, я вже писала про це, що деякі молоді люди, вони більше краще вже знають Європу, чим рідну країну. І правозахисники йдуть уже в народ, да, поки що не в депутати, а в народ, я маю на увазі, маси для того, щоб їх... ваші колеги із Української Гельсінської спілки і Регіонального центру прав людини, зокрема Максим Тимочко і Віталій Набуходний, зараз проводять такі лекції. От прямо в ці хвилини йде заняття, в тому числі ветеран-хабі, для ветеранів, учасників бойових дій, для журналістів. І наші кореспонденти побували минулого тижня на такій лекції і подивилися, можемо подивитися і послухати, про що ж там йшлося. Вже 5 років, як триває російська збройна агресія проти України. І якщо у випадку з Кримом Україна відразу визначила ситуацію як тимчасову окупацію, то на Донбасі з класифікацією конфлікту вийшло складно. Одна з причин цього в тому, що українська влада і досі не імплементувала міжнародне гуманітарне право, національну правову систему. Саме Женевська конвенція, міжнародне гуманітарне право поділяє всі воєнні протистояння, воєнні конфлікти на міжнародний збройний конфлікт і неміжнародний збройний конфлікт. Окремо виділяється окупація як вид міжнародного збройного конфлікту, тобто до окупації застосовуються ті ж правила, той самий правовий режим, як і для збройного конфлікту міжнародного характеру. Зміна законодавства в першу чергу необхідна українцям, але вони переважно мало обізнані з міжнародним гуманітарним правом, включно із політиками та урядовцями. Юристи-міжнародники провідних правозахисних організацій зорганізували серію просвітницьких лекцій у ветеран-хабі для громадських активістів та журналістів. Можна часто почути, що у нас війна. Хтось говорить, що навпаки її немає, він не бачить цієї війни. Хтось говорить, що у нас ніби є громадянська війна. Хтось говорить про те, що у нас взагалі антитерористична операція або операція об'єднаних сил. І громадяни не зовсім розуміють те, що насправді відбувається. Ми провели цю лекцію для того, щоб донести журналістам, ветеранам, поліцейським, прокурорам і адвокатам цю різницю між цими різними термінами, між термінологією. Ми розповіли про існування тих конфліктів, які записані в тому числі в Женевській конвенції. Україна є стороною Женевських конвенцій про захист жертв війни 1949 року. І виконання норм міжнародного гуманітарного права, зокрема шляхом їх впровадження до законодавства України, є одним із її обов'язків. Попри те, що міжнародне гуманітарне право – це інструмент, який Україна може застосовувати для захисту свого суверенітету, в Україні діє власна гібридна термінологія. 4 роки на Сході дійшли бойові дії, тривала так звана антитерористична операція. Цим указом вводиться в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про скасування
формату широкомасштабної антитерористичної операції, яка була запроваджена в 2014 році. АТО закінчено. Натомість з 30 квітня 2018 року в Україні почалася операція Об'єднаних сил. Очевидно, що позиція України є більш правильною, коли вона називає ситуацію на Донбасі ООС. Тобто це більш правильно, ніж те, що робила Україна, називаючи цю ситуацію АТО, тому що очевидно, що масштабність тих подій, масштабність конфлікту, це далеко виходить за рамки саме антитерористичної операції. Відмінність антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил є. Вона суттєва і полягає у різній правовій відповідальності, кажуть юристи-міжнародники. Що ж стосується антитерористичної операції, то вона запроваджується на підставі закону про боротьбу з тероризмом у випадку наявності поширення терористичних актів, у випадку терористичної діяльності окремих груп. Вона може запроваджуватися як і на невеликі території, як це було, наприклад, запроваджено на території України в 2014-му. Операція Об'єднаних сил, вона, в принципі, була запроваджена, якщо я не помиляюсь, півтора чи рік тому, шляхом введення закону про збройну відсіч російській агресії, визнання окремих територій Луганської і Донецької області окупованими. Така фактично є операцією, яка включає в себе підрозділи різних силових структур, як і Збройних сил України, так і Міністерства внутрішніх справ, тобто Міністерства і оборони, і Міністерства внутрішніх справ, якщо ми говоримо про Національну гвардію, яка завданнями якої є відсіч, як це назвав законодавець, збройної агресії Російської Федерації на сході України. Попри те, як ці конфлікти класифікує Україна, міжнародні суди будуть розглядати заяви виключно на підставі норм, закріплених міжнародними конвенціями. Так, Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду у своїх щорічних доповідях наразі стоїть на тому, що на українському сході присутні два конфлікти – міжнародний збройний, тобто Російська Федерація проти України, і неміжнародний збройний конфлікт, тобто Збройні сили України проти антиурядових збройних формувань ДНР та ЛНР. Розбіжність класифікацій може позначатися під час роботи з міжнародними судами. Завжди легше, коли держава і міжнародна спільнота говорять однією мовою. Тобто, якщо Міжнародний кримінальний суд так кваліфікує цю ситуацію, очевидно, що для України також було б більш вигідніше так кваліфікувати цю ситуацію, тому що дійсно зараз ми маємо досить багато судових та арбітражних процесів проти Російської Федерації. І всі ці факти рано чи пізно вони будуть повставати. Пояснити, чому українські законодавці не впроваджують норми міжнародного гуманітарного права у правове поле, експертам важко. Але вони припускають, що однією з причин може бути некомпетентність політиків. Як мінімум, нам потрібно імплементувати питання проблеми кваліфікації діянь як воєнних злочинів. Нам потрібно більше розширити перелік воєнних злочинів в кримінальному кодексі, імплементувати положення Римського статуту, пристосувати кримінально-процесуальний кодекс до міжнародного гуманітарного права для того, щоб була певна визначеність, в тому числі під час обмінів між військовополоненими, щоб була певна визначеність щодо кваліфікації так званих ЛДНР. То має бути чітка позиція і єдина судова практика. Над цим треба працювати. Отже, роботи в українському законодавстві ще багато. І один з кроків до імплементації міжнародного гуманітарного права в Україні – це освіта та просвітництво. А саме – робота з суддями та парламентарями. А також постійна робота законотворців та залучення міжнародних експертів справа. Ви дивитесь питання національної безпеки. У нас в студії Ольга Скрипник, правозахисниця, координаторка Кримської правозахисної групи. Олю, не можу не запитати на завершення нашої бесіди сьогодні про інформацію, яка також сьогодні сколихнула дуже багатьох. А про те, що ми кілька днів не могли, і адвокати про це говорили, дізнатися, де ж знаходиться Володимир Балух, наш політичний в'язень. І сьогодні російська правозахисниця Івлєва повідомила про те, що в СІЗО Лефортова адміністрація прийняла передачі для українських політичних в'язнів і назвала імена Володимира Балуха, Станіслава Клиха, Олександра Кольченка, Павла Гриба та Миколи Карпюка. І при цьому вона публікує в Фейсбуці
тобто документи, да, якщо нижче покажете нашим телеглядачам, про те, що дійсно прийняли на ці прізвища. Чи означає це, напевне, що ці люди дійсно там, чи могли в СІЗО прийняти на ці імена, на ці прізвища передачі, якби цих людей там не було? Одним словом, підтверджуєте ви чи ні? Я точно не можу підтвердити, поки консули або адвокати не зайдуть до наших хлопців і не підтвердять це. Тому все ж таки я би тут не коментувала, і все ж таки для мене головніший результат. Але те, що ми точно можемо підтвердити, що Володимира забрали до Москви, це точно, що ми знаємо, що його забрали, це підтвердили в колонії. Ми знаємо, що він дійсно в Москві. Що стосується інших, сподіваюся, це дійсно зараз рух в добру сторону, але мені здається, що будь-які перемови все ж таки вони потребують тиші, і тому я сподіваюся, що зможу коментувати трошки пізніше, але поки ну, що... Ми не для коментування, все, ми можемо. Хоча б зараз для того, щоб зрозуміти, це інформація дійсно достовірна чи недостовірна. Ми знаємо, що Балух в Москві знаходиться, і якщо говорити про СІЗО, які можуть бути для цього, скажімо так, використані, то, скоріш за все, це дійсно Лефортово, але я думаю, що найближчим часом все ж таки адвокати зможуть його відвідати, і тоді дійсно ми отримаємо вже 100% підтверджену інформацію. Поки що я буду чекати. Будемо сподіватися, що ця інформація підтвердиться, що цих прізвищ насправді і наших політичних в'язнів більше, ніж вже було названо. І, звичайно, це та ситуація, коли краще почекати і помовчати, ніж будувати якісь версії. Поза тим, якщо це так, то така концентрація, як з дозволу сказати, українських політв'язнів в СІЗО Лефортово, людей, які відбувають покарання і в різних незаконно, місцях. Незаконно відбувають покарання в різних місцях, як ми розуміємо, розкидані були по всій Росії, зараз їх зібрали в Лефортово. Будемо сподіватися, що це все-таки щось означає і це буде реалізовано. Дякую дуже. Ольга Скрипник, правозахисниця, була сьогодні гостем програми. Я продовжую ефір і запрошую всіх вас подивитися зараз відеоблог Сергія Мокрушина, який він назвав «Піщана лихоманка». Він розповідає про особливі злочини Російської Федерації в Криму, а саме про незаконний варварський видобуток піску, який уже спричиняє екологічне лихо у морі і на суші. Вітаю, я Сергій Мокрушин, і сьогодні про пісок, який так старанно розкрадають у рідній гавані. Облаштування південного форпосту Росії на окупованій території Криму потребує реалізації масштабних проєктів і масштабних жертв. І це зараз не про гроші. У 2014-му, коли Крим було відрізано від українського материка, окупанти вгризлися у природний ресурс півострова. Самопроголошений уряд Аксенова без аукціонів роздав сотні ліцензій на розвідку і видобуток надр, левова частка яких саме на пісок. Якого було потрібно дуже багато, в першу чергу для будівництва Керченського мосту і траси Тавріда. Видобувають пісок в Криму всюди, де тільки можна, і часто без ліцензії. Наприклад, кілька років на Багаровському аеродромі під Керчу видобували пісок з литовища. Відвали піску було добре видно з супутникових знімків, але російські силовики затримали зловмисників лише у 2017 році. А зараз пройдемось по найбільш болючих для довкілля Криму точках. Озеро Донузлав на заході Криму і раніше потерпало від видобутку піску. Але протести екологів і місцевих мешканців дозволяли цей процес якось стримувати. В окупації всі стоп-крани наче зірвало. Ліцензії на видобуток піску на Донузлаві отримали одразу 4 компанії – «Сімстройтранс», «Євпаторійський порт», ще 2 ліцензії отримала компанія «Яхтстройсервіс», керівник якої такий собі Дмитро Анатолійович Козловський. І ми його ще згадаємо далі. Видобуток піску на Донузлаві не лише псує довкілля. Перемичка, яка відділяє озеро від Чорного моря, за спостереженнями екологів, стала тоншою і більш вигнутою. У разі подальшого розмиття озеро під загрозою знищення. Під загрозою знищення і Бакальська коса на західній півночі Криму. Там безконтрольний видобуток піску призвів до швидкого скорочення площі коси. Вже пошкоджено близько 33 гектарів. Уважаемый Владимир Владимирович, через 5 лет опять спасите Крым. Застройка пляжей, добыча песка уничтожают лучшие пляжи Западного Крыма. Под видом инвестиционных проектов у нас отнимают лучшее побережье. Нерациональное, хищническое освоение бюджетных денег убивает Крым.
На пляжах Айбурской и Аджибайчикской пересыпи на 30 гектарах хотели строить креветочную ферму. А все жители хотят здесь видеть природный парк Айбурский. Спасите Донузлав, выкачка песка, инвестиционный проект нефтеперерабатывающего завода уничтожит наш лучший детский курорт. Спасите уникальную природу Крыма. Сохраним Крым для наших детей. Крым – это народ. Спасите Крым! Так званий голова кримського уряду Сергій Аксенов відреагував на проблему у власному стилі. Дав доручення розібратися із чиновниками, які видали ліцензію на видобуток піску. Але чи допоможе це? Спрогнозувати ми можемо на досвіді Керчі, де Сергій Аксенов вже не раз обіцяв припинити роботу небезпечного кар'єра. В Керчі вже 5 років посиленими темпами видобувають пісок на захисній дамбі Нижньочурбаського сховища хімічних відходів. У жовтні 2015 року дозвіл на видобуток піску отримала фірма «Генінвест», до керівництва якої входив брат окупаційного міністра екології Криму Геннадія Нараєва Володимир Нараєв. У травні 2016 року «Генінвест» разом з ще однією фірмою «Магістраль Інвест» було оштрафовано російською прокуратурою аж на 300 тисяч рублів. Після цього Генінвест змінив назву на ПТК Керч і зберіг ліцензію на розробку Нижньочурбаського хвостосховища. У 2018 році ліцензію отримала зареєстрована в Алушті фірма «Недра-добича», керівником якої є той самий Козловський, який видобуває пісок на Донузлаві. Керченський кар'єр зупиняли, призначали нові сміхотворні штрафи, але процесу це очікувано не зупинило. Хімічні відходи залізнорудної фабрики вже просочуються до обвідного каналу і далі до Керченської протоки. Риба гине, люди поки що ні. Ніколи такого не було, щоб стільки риби дохло здесь. Вот это молоді. А нам 5 кілограм разрешається ловити. Вот тебе і все. Придумують гриби, нельзя собирати. А самі тоннами все уничтожається. І таких історій десятки по всьому Кримському півострову. Всі інструменти, якими раніше можна було запобігти екологічній катастрофі, тепер в Криму не працюють. На громадські слухання перед відкриттям кар'єрів інвестори привозять людей з інших регіонів. Але і такі реверанси не обов'язкові, коли можна сплатити смішний штраф або хабар і далі грабувати надра Криму. Те, наскільки кримський пісок важливий для планів окупантів, наочно ілюструє видобуток морського піску поблизу острова Джерилгач. Варварська викачка піску охороняється ракетними катерами Чорноморського флоту. Більше про злочини Росії у Криму читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте її підтримати, ви можете зробити це на нашому сайті, клікнувши кнопку «Донейт». Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Ви дивитесь «Питання національної безпеки», програму аналітики розслідувань Кримського центру журналістських розслідувань. Мене звати Валентина Самар. У цю парламентську кампанію кандидати у народні депутати не подавали декларації про доходи. Закон до цього не зобов'язує. Вірніше, стаття 57 закону про вибори народних депутатів України якраз передбачає подачу декларацій кандидатами в нардепи. Але частина 11 статті 107 звільняє від цього обов'язку у випадку, якщо це позачергові вибори. Тож ні в 2014-му, ні цього року кандидати свої статки і джерела доходів не світили. Окрім тих, хто і без кандидатства є суб'єктом декларування. Тому відповідальним виборцям та журналістам довелося витрачатися на витяги із реєстрів, аби зрозуміти легальність майбутніх статків парламентарів. Це ненормально для демократичного виборчого процесу, тож громадськість закликає законодавців привести виборче законодавство до однієї норми, яка забезпечить повноту інформації про слуг народу з усіх партій. Для того, щоб потім ні у виборців, ні у самих партій не було несподіваних і прикрих відкриттів.
У останні дні активно розійшлася новина про те, що Дмитро Разумков, лідер партії «Слуга народу», переписав бізнес на свою дружину. Ми вирішили, що вам буде цікаво, що ж це за бізнес і звідки у потенційного спікера нового парламенту дорогі статки. В інтерв'ю авторитетному виданню «Нове время» лідер партії «Слуга народу» та претендент від неї на посаду голови Верховної Ради України Дмитро Разумков повідомив, що його влаштує зарплатня у 50 тисяч гривень, бо він сформував собі матеріальну подушку завдяки бізнесу, який переписав на дружину. Дослівно це звучало так. Якою буде ваша зарплата спікера, цікавилася Ольга Духніч. Ще не цікавився, але приблизно знаю, що десь біля 50 тисяч гривень. І мені досить. Я сформував собі матеріальну подушку завдяки бізнесу. І переписала його на дружину, запитала журналістка. І переписав на дружину, погодився Разумков. Але можу говорити про це спокійно, бо вона і була одним із партнерів у нашому консалтинговому бізнесі. І сенсацій тут не буде. Мабуть, ми не перші і не останні, хто буде цікавитися статками Дмитра Разумкова та його дружини Юлії Чайки. Адже голова Верховної Ради України, на посаду якого Разумков претендує, це не просто спікер парламенту, як жартував колись Іван Плющ, це не перша, але і не друга посада у державі. Адже у випадку імпічменту президента або іншої причини, з якої, згідно Конституції, він не зможе виконувати свої обов'язки, їх виконання перейде до голови Верховної Ради. Так це було у 2014 році, коли Віктор Янукович у конвої російських спецслужб чкурнув із країни, і його обов'язки виконував обов'язки президента України, виконував голова Верховної Ради пан Турчинов. За умови ж монобільшості у парламенті депутатів від партії «Слуга народу» загроза надмірної концентрації влади у голови Ради не менше, аніж у президента. Тож важливо знати, завдяки якому бізнесу Дмитро Разумков нажив собі подушку захисту від невисокої зарплатні народного депутата і потенційного голови парламенту. Повну версію цього розслідування наших кореспондентів ви знайдете на сайті Центру журналістських розслідувань. А зараз її невеличкий фрагмент. Загально відомо, що Дмитро Разумков є політконсультантом і політтехнологом, що з 2006 року по 2010 рік він був членом партії регіонів, а в 2010 році працював у штабі кандидата в президенти Сергія Тігіпка. Відомо також, що Дмитро Разумков є співзасновником компанії «Українська політконсалтингова група». На її сайті відлік реалізованих проєктів починається з 2004 року. Це був аналітичний супровід Центрального виборчого штабу неназваного кандидата в президенти України. Однак, згідно із даними Державного реєстру, товариство з обмеженою відповідальністю «Українська політконсалтингова група» була зареєстрована набагато пізніше – 31 липня 2015 року. Тож, коли Дмитро Разумков у кінці 2015-го почав регулярно з'являтися на медіазаходах та сайті російського інформаційного агентства «Новості в Україні», того самого, яким керував звинувачений у державній зраді Кирило Вишинський, він уже називався директором Української політконсалтингової групи. Крім нього, керуючими партнерами групи були Нелі Яковлєва та Василь Макан. А дружина Дмитра Разумкова Юлія Чайка змінила чоловіка у засновниках політконсалтингової групи лише в червні цього року. У серпні її засновників із засновників цієї групи вийшли і Мокан, і Яковлєва, які також стали народними депутатами від партії «Слуга народу». Їхні частки дісталися Дмитру Тележинському, який і очолив компанію. Він є партнером Юлії Чайки у ще одній компанії – «Інтерінвест 21 століття», основним видом діяльності якої є консультування з комерційної діяльності. Цю компанію Дмитро Разумков придбав все у тому ж, 2015 році. І тоді ж Юлія Чайка стала власницею фірми «Бізнес-інвест-груп», види діяльності якої ті ж самі. Синхронність не випадкова, бо ці дві товки є засновницями іще одного придбання родини Разумкових. Назва у цієї фірми довга – повне товариство «Ломбард Просто Кредит», товариство з обмеженою відповідальністю «Інтерінвест 21 століття». Коротко кажучи, це мережа ломбардів, просто кредит. 5 ломбардів у Києві і
два у Чернігові. Так повідомляє сайт цієї компанії. Наші кореспонденти проїхалися по адресам київських ломбардів. Вони знаходяться у спальних районах столиці і, погодьтеся, мають скромний вид. В одному з них працює вже ломбард із іншою назвою. Але факт є факт. Дружина Разумкова, а донедавна і він сам, через компанії, що їм належать, є власниками мережі ломбардів. Як повідомляється на сайті компанії, кредити ломбардам надаються під застави ювелірних виробів та побутової техніки. Іншого бізнесу, окрім цих трьох компаній, які займаються комерційним та політичним консультуванням та мережі ломбардів, ми наразі у Дмитра Разумкова і його дружини не знайшли. Між тим, крім матеріальної подушки, яка має підтримати Разумкова на невисокій депутатській зарплаті, є ще досить недешева нерухомість, яку він почав купувати після все того ж 2015 року, знакового, як з усього виходить, для потенційного нового голови Верховної Ради України. Повну версію цього розслідування читайте на сайті Центру журналістських розслідувань, а я прощаюся з вами до наступного вівторка. Побачимося в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, як завжди, о 19-й годині. Будьте здорові та інформовані. Всі достовірні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Побачимось.